В ефірі 7-го каналу «Підсумки тижня» з вами Олена Крилатова. Вітаю разом із нашими кореспондентами. Ми розповімо вам найцікавіші новини сьогодні у випуску. Рада ухвалила закон про українську мову. Як до цього ставиться населення нашої країни? Та що зміниться вже зовсім скоро? Наш закон, будучи справедливим до українців, жодним чином не принижує жодні національні меншини. Кривава бійка на першому побаченні. Знайомство в інтернеті перетворилося на жорстокі побої для дівчини. Та чоловік також отримав травму. Обом загрожує строк позбавлення волі. 26 квітня 1986 року на Чорнобильській атомній електростанції сталася наймасштабніша за історію атомної енергетики аварія. З моменту катастрофи пройшло 33 роки. Втім, деякі досі пам'ятають той страшний день, мов це трапилось вчора. Верховна Рада в четвер ухвалила в другому читанні законопроект про засади використання української мови як державної. За відповідне рішення проголосували 278 депутатів, 38 висловилися проти. Що зміниться та як до цього ставиться населення нашої країни? Далі в сюжеті докладніше. Перед початком пленарного засідання в четвер під стінами Верховної Ради стартував мирний мітинг на підтримку ухвалення законопроекту про державну українську мову. А чому зараз його не прийняти, коли прийшов уже сьогоднішній день? Іменно його затвердити, проголосувати і подати президенту на підписку. Я не бачу ніяких проблем для цього. Але не всі під Радою виступали за прийняття мовного законопроекту. Український должен язик бути стимулюючим. И закон противоречивый. Очень много дублирующих моментов. Поэтому сейчас непонятно, не вовремя. І слишком заполітизована. Акція тривала впродовж першої половини дня. Організатори встановили сцену, з якої до учасників мітингу зверталися народні артисти, депутати та посадовці. Лунала музика, співи та гасла. Мова на часі. Пленарне засідання в Раді розпочалося о 10-й годині. Розглянули правки і дали трибуну для виступів провладних та опозиційних сил. Наш закон, будучи справедливим до українців, жодним чином не принижує жодні національні меншини. Закон вимагає прийняття, і ми вам це обіцяємо за півроку законодавства про захист мов національних меншин і корінних народів. Звертаюсь до нормальних, які ще не втратили здоровий глузд, народних депутатів з провладних фракцій. Особливо до мажоритарників півдня та сходу. Не голосуйте за цей законопроект, який розколює суспільство. Нагадаємо, ухвалений закон пережив понад 2000 правок. Документ пропонує, зокрема, створити національну комісію зі стандартів державної мови, запровадити посаду уповноваженого із захисту державної мови та розширити застосування української в медіа, книговидавництві та театральному кіномистецтві. Водночас обов'язковість використання української не поширюється на приватне спілкування і релігійні обряди. Якби ми мали такий закон одразу після ухвалення Конституції, то я думаю, що ми не втратили б сьогодні Крим і Донбас. Принаймні, там би панувала, так само як всюди в країні, державна мова в публічних сферах, а разом з державною мовою панував би відповідний контент, цілісний інформаційно-культурний простір. Новий мовний закон зачепить і одеситів. В місті уже задовго до голосування сформувалися табори скептиків та оптимістів. Українська мова має підтримку від держави. Це вже досить великий плюс, по-перше. По-друге, вже, мабуть, є досить заяложеними тезами, але тим не менш вони такими залишаються, що мова – це основна ознака нації, основна ознака державності. Ну, знову ж таки, мені найкраще, мені те, що сподобалося, безпеку дає. Крім безпеки? Розвиток. Мені свій час, я була одна з учасників такої групи, як от захист української мови. Мені насправді не дуже подобалася ця назва, тому що я виступала завжди за те, що треба розвивати українську мову. Це нам надасть дуже величезний спектр
чогось такого світлого, нормального. Це, знаєте, це код нашої нації. Мовні скептики кажуть, цей закон – спосіб загравання зі своїм електоратом напередодні парламентських виборів. Не виключають, що це може бути пастка. Так прагнуть затягнути нового, недосвідченого лідера країни на своє електоральне поле. Вот так голосувати і так насаждати свої взгляди сьогодні вони не мали права. Вони вже повинні були добре подумати і проаналізувати, що відбувалося. Ну, ніхто не хоче учиться на чужих ошибках, всі хочуть учиться на своїх, к сожалению, нас всіх заганяють в этот угол. Серед одеситів думки теж розділилися, хоча, схоже, більшість не проти розвитку української мови у нашому регіоні. Так як я відношусь негативно, зачем? Ну, у кожного своя воля вибору язика, на котором ти розмовляєш з дітства. Якщо, допустимо, я не можу говорити на українському, ніхто мене не заставляє. Це нормально, я думаю. Если честно, я к этому нормально отношусь, потому что мне все равно. В жизни я говорю на русском и все. Мама! Позитивно. Кто-то? Только позитивно. Ну, наконец-то, 27-й год и такой парадокс. Украинский язык в Украине. Ну, я думаю, что это шаг. Ой, я вас прошу, да в нас ставьте этот язык в покое уже. Нам всем хорошо и так. Додамо, що в сусідній Угорщині затверджений мовний законопроект вже назвали неприйнятним. Але щоб документ набув чинності, його ще має підписати спікер та президент. Водночас опозиціонер Олександр Вілкул подав до Верховної Ради проект постанови, яка блокує підписання мовного закону. Олександр Тарасенко, Богдан Красавцев, Олексій Селезньов, Юрій Юрченко та Вадим Тонкушин. Сьомий канал. Перше побачення перетворилося на бійку у квартирі на вулиці Ільфата Петрова. Дівчина та чоловік зустрілися вперше. Познайомилися через інтернет. Під час алкогольного застілля сталася сутичка, повідомляють у поліції. Дівчину жорстоко побили. Чоловіка затримали копи, коли він вистрибнув з вікна третього поверху. Він теж не залишився без травм. Подробиці далі в сюжеті Олександра Каца. Мешканці будинку на вулиці Ільфата Петрова стали свідками незвичайної події. Напівголий чоловік з жіночою сумочкою вистрибнув з вікна третього поверху. На місці його спочатку перехопили підлітки, а згодом затримали поліцейські. З тієї ж квартири винесли жорстоко побиту дівчину. Йшов я вчора з дополнительних, смотрю, возле патрульної машини лежить молодий чоловік. Подхожу, спрашиваю у патрульного, что случилось. Он говорит, девочку избил. Подъехала скорая, попросили меня помочь спустить ее. Мы подняли сначала носилки, захожу в комнату, а там шкаф перевернут, дверь в ванну выломлена, девочка вся в крови, разбито лицо. Месиво, да. Еще врачи сказали, что там с глазами проблема будет. Они что-то бухали, что они там делали, бутылка шампанского набила, потом есть фотографии там между дворовыми. Казан, он взял казан, ее бил до такой степени. Вы видели фотографии девочки? В поліції повідомляють, на першому побаченні між дівчиною та чоловіком виник конфлікт. Як наслідок, постраждали обоє. Чоловік та жінка познайомилися в інтернеті, прийшли додому до дівчини, де вживали алкоголь. Через це в них виник конфлікт. Наслідок конфлікту вони обидва спричинили один одному тілесні ушкодження. Зараз обидва вони госпіталізовані до медичних закладів. Наразі відкриті кримінальні провадження. Чоловіку та дівчині загрожує до 3 років позбавлення волі. Олександр Каз, Костянтин Лужневський, Сьомий канал. Мотрошне вбивство рідної бабусі, затримання партії кокаїну на мільйон та відставка голови Нацполіції Одеської області. Про найбільш резонансні події тижня в стислому огляді розповість моя колега Анна Полікова. Їй слово. Виконала новонароджену дитину до вигрібної ями вуличного туалету, а через 2 тижні сама прийшла до поліції. Горе-мати пояснила свій вчинок начебто тим, що немовля вже народилася мертвим. Наразі встановлюють причину смерті дитини. За цим фактом розпочали кримінальне провадження. 31-річній мешканці Березівського району загрожують до 5 років позбавлення волі. У поліції також додають, жінка вже має неповнолітню доньку, яка живе у дитячому притулку. Моторошне вбивство сталося на Таїрово. Рідний онук ножицями забив до смерті 82-річну бабусю. Трагедію викрили випадково. Стурбовані родичі забили на сполох.
Коли вже вибили двері, то труп пенсіонерки почав розкладатися. Про підозрюваного відгукуються переважно негативно, кажуть, у нього психічний розлад. Розпочати кримінальне провадження за статтею «Навмисне вбивство». Чоловік перебуває під вартою, йому доведеться пройти декілька судмедекспертиз. Якщо його діагноз не підтвердить, то він відповість перед законом. Наркотики на мільйон. Канал контрабанди кокаїну з Південної Америки блокували співробітники управління СБУ в Одеській області. 12 кілограмів наркотиків ціною понад 1 мільйон доларів США знайшли у контейнері з фруктами під час огляду вантажу. Двох громадян Молдови, які намагалися вивезти кокаїн з території контейнерного терміналу, поза митним контролем затримали. Їм загрожує позбавлення волі на строк від 8 до 12 років із конфіскацією майна. Начальник поліції Одеської області Дмитро Головін залишив свій пост через поганий стан здоров'я. Принаймні, така офіційна версія. Водночас у середу керівництво Нацполіції вже представило нового очільника обласного управління. Ним став генерал поліції 3-го рангу Олег Бех, який раніше керував копами в Харківській області. Він пообіцяв бути максимально прозорим і близьким до громади. Також відзначив, що готовий забезпечити порядок в регіоні на травневі дати. Добрі справи, добрий водій, добрі пасажири. Під таким гаслом цього тижня їздило 185-те маршрутне таксі. Проїзд для всіх охочих був безкоштовний. Організатори кажуть, одеситам подобаються такі акції, тож вже 5-й рік ця ініціатива не втрачає своєї популярності. За день безкоштовним транспортом встигають скористатися понад 2000 пасажирів. Правова допомога для всіх. В Одесі почав працювати сайт «Пробона». Платформа є майданчиком, на якому адвокати та клієнти можуть легко знайти один одного. У кожного з юристів тут є свій онлайн-кабінет з інформацією про освіту, готовність працювати з соціально корисними проектами, а інколи вказана і можлива вартість послуг. Аби потрапити на сайт правозахисника, потрібно лише подати заявку, після цього її перевірить модератор і додасть у базу. Користувачам достатньо лише зайти на сайт та скористатися рядком пошуку. Влітку у більш ніж 20 українських містах, зокрема й в Одесі, вже вшосте пройде фестиваль дитячого та підліткового кіно «Children Kino Fest». Він триватиме з 31 травня по 9 червня. У рамках заходу безкоштовно покажуть 7 фільмів різних країн світу. Також кожна дитина зможе проголосувати за найкращу стрічку. Послом фестивалю цьогоріч став вокаліст хіп-хоп-гурту «Танок на Майдані Конго». Щоб потрапити на безкоштовний сеанс, необхідно замовити місце на сайті childrenkinofest.com в розділі «Розклад». Це можна буде зробити з 10 години ранку 24 травня. 33 роки минули з моменту аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Цю катастрофу вважають однією із наймасштабніших в історії атомної енергетики. У ліквідації наслідків брали участь 600 тисяч людей. Вони і досі пам'ятають ці дні, мов, все сталося вчора. З одним із ліквідаторів поспілкувалася і наша Христина Немченко. На лавному корпусі, 34 між 34-м. А там люди є? Да, подіймай наш состав. Шостого квітня 1986 року на Чорнобильській АЕС сталася масштабна аварія. На четвертому енергоблоці проходили випробування, та ситуація вийшла з-під контролю. Вночі, о 1 годині 23 хвилині, стався вибух. Перший взрив був тепловий, коли кришу підняло на 36 метрів, кришу реактора, там кілька тонн, тисяч тонн. Там. А второй был взрыв уже как водородный, потому что водород с кислородом соединился когда, и тогда уже был водородный такой взрыв, который разрушил сам реактор, развалил просто его, понимаете, это водородный взрыв. Поэтому разбросало так все вот куски там и так далее. И вот избежать этого было нельзя, потому что политика тогда была такая. Давай, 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 все быстрее. И никто тогда не думал, что это вот так обернется. Ну вот, если бы они где-то, не знаю, хотя бы попробовали где-то предварительно, что из этого будет, а то ведь нет. Матвієв Євген Сергійович, чорнобилець, ліквідатор. Був у зоні відчуження в 86-му році, в період з 2 жовтня по 10 листопада. 38 суток. Ми, это сводный отряд Одесской области, пробыл там 38 суток. Из всех отрядов, которые там были, мы
наш одесский сводный отряд был дольше всех. 19 суток я пробыл, продежурил на самой станции и 19 суток в городе Чернобыле. Был дозиметристом. Проверял уровни радиации, места, где работали люди. Проверял технику, проверял личный состав. Для ліквідації наслідків катастрофи мобілізували понад 600 тисяч людей. Було страшно, як після війни, або як во время війни. Во-первых, нікого людей нет, нигде, на вулицях нікого. Ніяких животних нет, не було, коли ми приїхали, тому що їх всіх ліквідували. Були спеціальні отряди, які ходили, відстрілювали навіть в лісах, в тих лісних, там, ліс, кого там ще там, оленей, кого-то, всіх уничтожали, всіх і всіх в могильники. Дома стояли всі забиті, двері, окна, крест-накрест, знаєте, як забивають? І був дуже великий урожай. Урожай був фруктов, урожай був дуже хороший, ну, просто, ну, це потім ми вже узнали, що це від радіації все так розростається. Гриби, наприклад, в лісу, от проїжджали мимо, гриби бачили, не повірите, вони були шляпки такі, по полметра діаметром, гриби. Но они были все заражены, их нельзя было ни есть, ничего вообще, близко даже, даже брать в руки нельзя было. Два дні світ нічого не знав про аварію. Радянська влада її замовчувала. Місцевих мешканців почали евакуювати аж через 36 годин після вибуху. Вони вже встигли отримати велику кількість радіації. 9 мая відмічали всі, демонстрація була в Києві, всі, всі там дітишки ходили в футболочках, понимаете, всі облучались, всі под радіацією попадали. Вот. Ніхто нічого не говорив, поки не стали бити тривогу от сусідні держави. Впродовж перших трьох місяців після аварії загинуло 50 людей. Більшість із них – пожежники. Вони першими зазнали впливу радіації. За декілька років від променевої хвороби померло понад 4 тисячі людей. Багато ліквідаторів отримали інвалідність. Після Чорнобиля у мене вегетососудиста дистонія, енцефалопатія второй степені, інвалідність второй групи. Чорнобиль з першої категорії, інвалід війни второй групи. У мене ще какая-то пенсия, скажем так, средняя, а есть у нас чернобыльцы, которые получают минимальную пенсию, там по 2000, по 1800 получают, это вообще ничто, потому что, например, лекарства стоят очень дорого. Нині Чорнобиль став цікавим для шукачів пригод. Туди возять офіційні екскурсії, зону відчуження відвідують сталкери. Город Припять повністю оцеплен такою колючою проволокою. Та ті, хто бачив ще свіжими наслідки масштабної атомної катастрофи, не в захваті від такого виду туризму. Період полурозпаду, предположимо, там, скажімо, стронція 28 років, період полурозпаду цезія 32 роки. Сказати, що це абсолютно чисто, так ні, я б так не сказав би. Я не знаю, чесно говоря, для чого людям це треба, щоб побачити, як там страшно. Как там плохо все, зачем это надо? Лучше бы о чем-то добром там думали, не знаю, там яхту бы сняли бы и по морю бы походили, покатались бы. Аварію на Чорнобильській АЕС вважають наймасштабнішою техногенною катастрофою в світі. Причетних до неї почали шукати одразу. Версій причин вибуху чимало. Вважали винуватими персонал та керівництво, а також припускали помилки в проєкті та конструкції реактора. Христина Немченко, Ігор Казанджи. Підсумки тижня. Сьомий канал. Ми продовжуємо це підсумки тижня. Далі ще багато цікавого, що ви побачите. Тоді і зараз, як змінилося місце, де відбулася одна з найбільших катастроф в історії людства. Сьогодні тут тихо, в місті Чорнобилі, та спокійно. Про ці страшні події нагадують лише оці меморіальні плити, сьогоднішні квіти і надпис на плиті «Життя заради життя». Центральна виборча комісія обробила 100% голосів в Україні. Провели другий тур виборів президента. У другому турі зареєстрували удвічі менше порушень у порівнянні з першим. Великодні традиції, як і для чого, разом з нашою командою прояснимо моменти, про які дехто міг забути. Писанки, крашенки та великодній солодкий хліб Пасха. Звідки пішла історія цих атрибутів великоднього столу?
Одна з найбільших техногенних катастроф в історії людства – аварія на Чорнобильській АЕС. Минуло понад три десятиліття, але наслідки, проблеми досі даються в знаки. Міжнародна спільнота з українською владою вже не перший рік намагаються захистити довкілля в зоні відчуження. Яких заходів вживають та який вигляд зараз має місто Чорнобиль Київської області, розкажемо в сюжеті. Рівно 33 роки тому, 26 квітня 1986 року, сталася аварія на Чорнобильській АЕС. Сьогодні в місті Чорнобилі спокійно, тихо. Про ті страшні події нагадують лише квіти, меморіальні плити і надпис «Життя заради життя». Чорнобиль розташований за 105 кілометрів від Києва. Нині тут проживає приблизно 50 людей. Вони мають статус самосела. У зоні відчуження працює близько 2,5 тисяч робітників. Посадовці, пожежники, поліцейські, медики тощо. Але кожні 15 діб вони міняються, бо жити постійно тут заборонено з огляду на безпеку. В різне час по-разному було здесь і дуже багато народу. Перші післяаварійні роки здесь приїжджало і по 150 тисяч чоловік, працювало одновременно в зоні на одній вахті. Тобто от вони уїжджали і заїжджали другі 150 тисяч чоловік. До речі, 26 квітня є міжнародним днем пам'яті про Чорнобильську катастрофу згідно з рішенням ООН. Це свідчить про те, що аварія – проблема не лише України, а й цілого світу. Саме тому Європейський Союз та США брали участь у фінансуванні будівництва нового саркофага над четвертим реактором. Адже старе укриття не відповідало правилам ядерної та радіаційної безпеки. Об'єкт на цей час вже побудований, вже пройшла пробна експлуатація 72 години, і зараз залишилось буквально місяць-два для того, щоб завершити роботи по документації, і замовник почне експлуатацію цього об'єкта. Срок експлуатації об'єкта – 100 років. Слідуючий етап буде демонтаж нестабільних конструкцій об'єкту укриття, і для цього от зроблена вся інфраструктура, крани і все таке інше. Всі найсучасніші технології впроваджені в цій території. І нікому нічого вже не загрожує. Ми далі будемо продовжувати всі необхідні заходи для того, щоб повністю відновити цю територію. Чорнобильська атомна електростанція не працює з 2000 року, але перебуває під контролем фахівців. Наразі ж АЕС проходить зняття з експлуатації, яке може розтягнутися на десятиліття. Працівники ж самої станції живуть переважно у Славутичі, місті, яке побудували для переселенців із Чорнобиля та Прип'яті ще у 1986 році. Зауважимо, одноденне перебування в Чорнобилі цілком безпечне, якщо не сходити з маршруту. Ці маршрути для посещення, вони розроблені, утверджені і дозиметристами обмірені. Тобто ми повністю знаємо от всю ту саму всю дозову, всю радіаційну обстановку на маршрутах. На відміну від Прип'яті, що нині зветься містом примарою, Чорнобиль чистіший. Зазначимо, безпечним для людини вважається рівень радіації до 0,5 мікрозіверців на годину. Робимо замір, норма. Це 0,25. Да. Мікрозівертів за годину. Додамо, що на сьогодні Чорнобиль – популярне туристичне місце, куди може потрапити кожен охочий. Тут працюють магазини, є їдальні, музей та меморіальний парк «Просто неба» – «Зірка Полин», де вздовж алеї розміщені таблички з назвами 162 покинутих сіл, де вже ніколи не почути дитячого сміху та людської розмови через трагедію 26 квітня. Катерина Лапицька, Богдан Красавцев, Юрій Юрченко, 7 канал. В Одеській області проголосували майже 59% виборців, трохи більше, ніж 87% з них віддали свій голос на підтримку Зеленського, майже 11% Порошенка. Загалом день виборів пройшов спокійно та без значних порушень. Деталі про вибори в Одесі дізнавалась Катерина Банкова. В Одеській області на виборчі ділянки прийшло трохи більше, ніж мільйон людей, а це майже 59% виборців. З них понад 87% підтримали Зеленського і майже 11% Порошенка. Загалом вибори пройшли спокійно і без суттєвих порушень. Виборчої кампанії перед
днем голосування та безпосередньо день голосування, вони пройшли як і перший тур з дотриманням конкурентних умов та базових стандартів виборів. Поліції заявили, що кількість повідомлень про правопорушення була вдвічі меншою, ніж у першому турі. Зокрема, йдеться про незаконну агітацію, фотографування бюлетеня та пошкодження бланка для голосування. Нашим знімальним групам вдалося зафіксувати деякі з них. На виборчій ділянці номер 511-175 пенсіонерці допомагав голосувати член комісії поза межами кабінки. На зауваження щодо порушення таємниці волевиявлення члени комісії відреагували агресивно. Скласти протокол відмовились, натомість вирішили звинуватити наших журналістів у фіксації відсутності замків на декількох виборчих скриньках. Замість них там були лише аркуші паперу із клейкою стрічкою. Бюлетні ті самі і урни не треба знімати. А хто сказав, що не можна знімати бюлетні урни? Ой, я вам говорю, кто сказал. Ну вы должны на что-то основываться, на какой-то закон, наверное, да? Не основываясь ни на какой закон, а просто вам запрещаю их снимать. Я же смотрел, как вы направили камеру на бюллетень. Зачем вы это делаете? Камера снимала пломбировку. А пломбировку... А видно бюллетень? Правда? Не видно. Одеситка знайшла в списках виборців свою померлу родичку. Її мати пішла з життя ще 14 років тому. Моя мама умерла в декабрі 2004 года, і я вдруг получаю приглашення для неї на вибори. Жінка вирішила перевірити, чи немає інших виборців у її квартирі, бо чула історії про підселених жильців. І такий знайшовся. Щоб розібратися у ситуації, пішла до Приморської райадміністрації. Під час виборів знайшлося і декілька гумових квартир. І хоча це не є порушенням виборчого законодавства, однак теоретично такі адреси можуть використовувати для махінацій. В одному з помешкань зареєстровано 203 виборці, в другому – 422, ще в одному – 488 і в останньому – 720. Якщо день виборів пройшов порівняно спокійно, то в мережі точилися справжні словесні битви. Напруга зростала через невідомість, запевняє психолог. Сейчас очень много разных страхов поднялись на поверхность, потому что, в принципе, вся эта кампания была построена на страхе. И причем с обеих сторон страх и неопределенность. И то, и другое вызывает у людей это стрессовые ситуации. Ну, а стресс у него есть, если он хронический, если он периодически, постоянно, и не выходят люди из стресса, конечно же, он очень сильно влияет и на психическое здоровье, и на психологическое состояние, и на физическое в том числе. Спеціаліст радить постаратися відпустити ситуацію, а ще брати відповідальність лише за ті справи, які вам до снаги виконати. Нужно понимать, что вы не можете контролировать все на свете, ни в коем случае. Вы можете контролировать себя, свои реакции, что-то вокруг вас, вашу семью. Но никак вы не можете контролировать процессы в мире и должны принять это. Офіційно результати виборів оголосять до 1 травня, а інавгурація відбудеться не пізніше, ніж 3 червня. Катерина Банкова, підсумки тижня, 7 канал. Події першого століття нашої ери прямо на головній вулиці міста, на Дерибасівській, пройшла реконструкція Великодня для одеситів та туристів. Показали сюжет Страсної п'ятниці. У реконструкції взяли участь більш ніж 400 акторів. Подробиці далі в сюжеті Олександра Каца. Події першого століття прямо на центральній вулиці міста. В Одесі, де Великодня, влаштували масштабну реконструкцію сюжету Страсної п'ятниці. Я сьогодні центуріон, це офіцерська должність, буду руководити солдатами, легіонерами. Ура! Ура! Для меня это несравнимое удовольствие, это погружение в определенную эпоху. Я считаю, что это многого стоит. На декорованій під античну залу сцені показують сюжети біблійних історій. Після цього відбувається реконструкція ходи Ісуса Христа на суд. Призывал ли ты когда-либо не платить дань кесарю? Ты действительно царь иудейский? От себя ли ты говоришь это? Или другие сказали тебе обо мне? Царь иудейский.
Заткнись! Дорогу! Дійство розтягнулося від міського саду до цегляного провулку. Зацікавлені глядачі заповнили всю Дерибасівську. Старались и готовились к этому мероприятию. У нас есть большие декорации, которые установлены нашими партнерами. Поэтому, в принципе, есть все для того, чтобы помочь каждому пережить пасхальные события, пережить эту атмосферу, почувствовать ее. И, может быть, по-новому посмотреть на Пасху, что это был за праздник, кроме пасхальных яиц. Я учу по истории Римы, мне очень интересно послушать, посмотреть про все это. Вообще прекрасно, что в наше время мы спокойно можем, каждый, невзирая на свою религию, вероисповедание, может говорить о своей вере и о Боге. И это действительно, ну, это Одесса, это здорово. Реконструкція подій Великодня проходить вже вшосте, щороку дедалі масштабніше. Організатори сподіваються і надалі на свята дивувати одеситів та гостей міста. Олександр Кац, Олексій Філіпов, 7 канал. Православні віряни вже сьогодні святитимуть свої писанки, крашанки та паски. Католики і протестанти встигли відсвяткувати Великдень ще минулого тижня. То що це за свято і чому його відзначають? Дивіться далі в сюжеті. Великодні писанки та крашенки, паски та пишний стіл – усі ми обожнюємо ці атрибути святкових днів. Але яке вони мають значення? Далі по порядку. Ще років 10 на Одещині про писанку взагалі ніхто нічого не говорив і майже ніхто не знав, тому що казали, що такої традиції, як писати писанки, на Одещині не існувало. Проте вони помилялись. Дослідники кажуть, традиція пішла ще з язичництва. Яйце символізує нове життя і народження. А вже візерунки, які наносили на них, закликали добробут, гарний врожай та щастя в родину. Також про добробут свідчить і солодкий хліб Пасха. Це домашній аналог церковного артоса. Є безліч його рецептів, а кожна газдиня має свій особливий секрет. Наша знімальна група завітала до монастиря, де випікання завжди супроводжується тишею та молитвою. У нас мука, продукція, все священне, все этот вот. Засипаємо муку, ми теж молимося при очень сильній тишині. Замес Пасхи теж робимо з мислями такими хорошими, вообще, щоб печалі ніякої не було, все, щоб на радості було, радісно. І оно, кажется, як получається, вот. Оно само по собі получається. А от в одеському Кроваї цикл приготування майже повністю автоматизований. Однак і тут намагаються надати особливої святковості процесу. Проводять службу тут на підприємстві, освіщають персонал, освіщають обладнання, освіщають сирьо. І тільки з їх благословення починається производство пасхальних куличей. Хоч містяни дедалі частіше купують пасочки через брак часу, проте традиції шанують. Розповідають, це чудова можливість зустрітися усією сім'єю. Мы празднуем праздник в семейном кругу обычно. Я не очень верующий человек, чтобы так до мозга кости. Но этот праздник собирает всю нашу семью за столом. И даже другой раз родственники из-за границы приезжают. Пасха, ну, для моей семьи и для меня лично это очень важный праздник, потому что это повод для нас собраться всем вместе, потому что много у кого есть свои дела, работа и какие-то проблемы, но именно вот эти вот пасхальные выходные, они являются поводом собраться всем вместе, забыть о проблемах и просто провести приятное время. Іванна Герасимчук, підсумки тижня, 7 канал. Це вся інформація, яку підготували наші кореспонденти. Ми і надалі будемо стежити за усіма подіями в Одесі та області. Бажаємо вам провести Великодні свята у родинному колі. Світлих думок та добрих новин. Це наше місто і ваш 7 телеканал. Побачимось.